Друзі, мої вітання. Зараз ми знаходимося в Бориславському районі Херсонської області на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване в господарстві ТОВ СП «Златотавр». Сьогодні запланована зустріч з технічним експертом по Херсонській та Миколаївській області Гончаруком Олександром на даному полі. Ми оглянемо стан озимого ріпаку та поговоримо про систему захисту. Поїхали! Отже, друзі, ще раз всім доброго дня. Поруч зі мною знаходиться технічний експерт компанії «Сингента» по Херсонській та Миколаївській області Гончарук Олександр. Доброго дня, Олександр. Добрий день. Олександр, розкажи, будь ласка, про особливості посіву озимого ріпаку на даному демонстраційному полі. Посів проведено 8 вересня, норма 450 тисяч насінин на гектар. Використовували сівалку «Хорш Пронта». Під посів внесено 200 кг сульфа-амафоса. При посіві застосовано гербіцид Dual Gold нормою 1,6 літра на гектар для захисту від однорічних злакових та двудольних бур'янів. Надалі, в другій декаді жовтня, на цьому полі спостерігалось розповсюдження шкідників, таких як капустяна міль та капустяний білан. Відповідно, для контролю було застосовано препарат Ампліга нормою 0,3 літра на гектар. Бакова суміш також вмістила препарат Фюзілат Форте нормою 1,5 літра на гектар для контролю падалиці зернових і препарат Сітар нормою 0,5 літра на гектар, який в осінній період захищає посіви від основних хвороб, а також має позитивну дію на підготовку рослин до несприятливих умов зимівки. Цей препарат сприяє збільшенню концентрації цукрів в органах рослини, а також має позитивну морфорегуляцію. А саме зменшує силу росту рослини, збільшує діаметр кореневої шийки, сприяє потужному розвитку кореневої системи. Як можемо бачити, рослини не мають пошкоджень шкідниками, листкова пластинка чиста від хвороб, маємо позитивну морфорегуляцію. Дякую тобі, Олександре. Отже, друзі, на цьому ми завершуємо та до зустрічі на наших демонстраційних полях. До побачення.